Сучасний центр донорства плазми крові днями відкрився у Хмельницькому. Саме плазма слугує для виготовлення ліків, які допомагають боротися з інфекційними та онкологічними захворюваннями, серцевій недостатності та пораненнями. Це абсолютно донорський центр, де будуть приходити донори здавати плазму, з якої ми на заводі «Біофарма», який знаходиться в місті Біла Церква, виробляємо імунобіологічні препарати, такі як альбумін і імуноглобулін. Тобто сюди будуть приходити донори, які дадуть свою частину на лікування дуже важких пацієнтів. Для того, щоб стати донором плазми, спочатку потрібно зареєструватися, заповнивши анкету, а також відвідати лікаря-терапевта, який визначить індивідуальний об'єм донації. Особливої підготовки для здачі плазми проводити не потрібно, зазначає терапевтиня плазмоцентру Альона Протичко. За 2 доби обмежити вживання алкоголю, взагалі його не вживати, не палити декілька годин перед і після донації. Зранку потрібно поснідати, легкий сніданок має бути обов'язково. Ну і гарний настрій. Протипоказами до донорства є перенесені раніше інфекційні захворювання протягом останніх 2 тижнів, онкозахворювання, виразкова хвороба шлунка, бронхіальна астма, вживання лікарських препаратів. Стати донором плазми вирішив Андрій. Чоловік знає, здавати кров корисно та необхідно як для власного організму, так і для хворих та поранених. Ба більше, донаційні центри Андрій відвідує часто, адже має рідкісну групу крові – першу позитивну. Прийшов, тому що це ж, по-перше, очищення крові. Ну, скажімо так, раз на рік це стандартно. Були такі випадки, що дзвонили і просили під'їхати, здати кров. Ну, потрібно було для людини, бо була операція. Потрібно бути добрим до людей і входити в будь-яке становище, бо хто його знає, може бути таке, що і з тобою таке случиться, і тобі буде потрібна допомога. Повна процедура донації разом із відвідуванням лікаря займає трохи менше 1 години. Здана плазма подарує шанс на одужання хворим, а в такі нелегкі часи допоможе і нашим бійцям, котрі щодня проливають кров за мир в українських домівках.